Від початку року кількість пожеж перевищила 15 тисяч випадків. Горять не лише квартири чи будинки. Вогонь випалив понад 19 тисяч гектарів землі. Найбільше з них фіксували в Чорнобильській зоні та на Луганщині. Нині інспектори Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять по всій країні профілактичні рейди, аби не допустити виникнення пожеж. Мирослав Солонар продовжить тему. Великі хлібні лани на Київщині. Бродили, як то кажуть. Бродили. В українських аграріїв розпочалися жнива. Сьогодні їхню роботу контролюють представники служби порятунку. Збіжжя у цей період особливо сухе й легкозаймисте. Пожежа може охопити все поле навіть від одного єдиного сірника. Рятувальників завжди душа на поготові, як би сказати, і готові виконати свої дії за призначенням. Щоб гектари пшениці під час жнив не вигоріли, рятувальники радять аграріям дотримуватися кількох правил. Уся зернозбиральна техніка має бути укомплектована вогнегасниками. Поруч має бути автомобіль з водою, а все поле слід оборювати, щоб вогонь не міг до нього підступитися. Пшениця – одна із основних культур українців, а тому має бути під захистом. Зараз рятувальники Київщини проводять профілактичний рейд щодо дотримання правил пожежної безпеки в місцях збирання та зберігання врожаю. Протипожежні інструктажі служба порятунку проводить із комбайнерами. Увагу господарів поля звертають насамперед на те, щоб не було залишків пально-мастильних матеріалів, та закликають позбутися шкідливих звичок. Не пали в комбайні, бо бувають випадки, коли комбайнери самі не дотримуються цих правил і палять під час уборки врожаю. Та рятувальники не всесильні, не можуть контролювати кожне поле під час жнив. А тому керівники господарств мають самотужки дбати про безпеку. Зокрема, в липні та серпні, які зазвичай найспекотніші. Аграрії створюють власні патрулі, щоб захистити поля від навмисних підпалів. Які через годину, через дві об'їжджають поля пшеничні. Це охорона, це може бути агроном. І, скажімо так, от таким чином контролюємо ці всі негативні моменти. Пожеж на полях Київщини рятувальники цьогоріч не фіксували. Чого не скажеш про інші області України. Не так давно на Харківщині вогнеборці гасили велику пожежу на пшеничному полі. Тоді вогняна стихія знищила близько 10 гектарів хліба. Мирослав Солонар та Іван Довганик, «П'ятий канал». І масштабна пожежа у Греції. Палає ліс на узбережжі півострова Пелопонес. Вогонь наблизився не лише до житлових поселень, а й до військового табору, де зберігають запас вибухівки. Цивільне населення вирішили евакуювати, локалізувати і загасити полум'я. Намагаються понад 2,5 сотні вогнеборців і чимало волонтерів. Працюють із землі, із повітря, за допомогою 5 гелікоптерів і 2 літаків. Заважає роботі сильний вітер, тому пожежа стрімко поширюється на південь. Причин поки що не називають. Лісові ж пожежі у Греції влітку – це не рідкість. Часто вони спалахують унаслідок людського недбальства чи навмисного підпалу.